Всім привіт, ми з України. Сьогодні буде ролик про лимони. Будемо зрізати лимони і покажу, як вони виглядають всередині. Це у нас лимон Діаскурія. Дуже класний лимон. У нього такі великі плоди, від великих до невеликих. Так як дерево було прям дуже гарно, воно дало врожаю, то плоди можуть бути і великі, і такі поменші. Вже багато зрізано, саме деревце квітне. Зараз активно, дуже багато бутонів формується і є вже квіти, тож дерево треба розгрузити. І зараз я вам покажу, як цей лимончик виглядає всередині. Мабуть, я хотіла розрізати великий лимон, розріжу маленький, бо буде багато нарізаних лимонів і я просто їх не з'їм. Тож давайте виберемо невеличкий лимон. Раніше, давай подивимося тут. Тут буде красивше, да. Так, на фоні янголятка. Вони всі такі з піптиками, як ви вже бачили по деревцю. Такі плоди довгасті і з такими носиками. І ось як вони виглядають всередині. Ой, взяв і відірвався. Сегментів у нього небагато, вони соковиті, дуже ароматні і класні. Один плодик розрізали, вже багато плодоножок, бачите, пустих. Плодів на ньому було багато. Хто постійно дивиться ролики, той бачив, бачите, які вони можуть бути різні. Можуть бути такі, такої величини, і це самі менші. Ось тут гілочку зараз також зріжу. Вони мені пусінькі. Все залежить від того, скільки на дереві плодів. Тому що рослина в горщику. Вона в горщику і однакові вони бути не можуть. Хтось розвивається швидше, хтось менше. Дивіться, він зараз квітне. Ті квіти, які і зав'язі, які зав'яжуться раніше, вони будуть, звісно, трошки крупніші, ніж ті, які зав'яжуться трохи пізніше. Бо їм просто банально чогось не вистачить. Десь не долила, десь не догодувала. І все. І так виходить, що одні плоди можуть бути більші, одні плоди можуть бути і он зовсім менюсінькі. Але на смакової якості це ніяк не вплине. Залишився один плодик на ванільному лимоні. І його також зріжемо. Дивіться, який він соковитий. Сокові мішечки добре розвинені. Він блищить. Дивіться, який сік. Це солодкий лимон. Вже час давно зрізати мої рангпури. Зараз я спробую дотягнутися вже з ножиком. Туди не полізу. Розріжу їх тут внизу і подивлюсь, чи вони не перевісіли. Вони вже так давно достигли, і я до них ніяк не могла добратися. Просто банально про нього забувала. Давайте подивимось, чи він не перевісів. Чи він залишився соковитий? Так, він залишився соковитий. Саме мій любімчик лимон Мейера. В принципі, його любить вся моя сім'я. Від малих до дорослих. Дивіться, ось він. Дивіться, скільки соку. Я навіть його ще не придавила. А він такий соковитий-соковитий. Лимон Медика Канароне. Так, це також лимон. Зараз я його тут відкручу. І вже ближче розріжу. Він слабокислий. В нього дуже класна ця скоринка. З неї класно робити цукати. І з лимон медик він такий самий мій любімінький. Дивіться, я тільки розрізала, з нього вже капає сік. Я ще навіть не чавила. Дивіться, о, яке зернятко пухнасте. Розрізалося. Такий аромат від нього роздається. Класний. Тобто, ну, із лимон медика Канароне, це мій також улюблений сорт. Він не дуже кислий, чимось схожий на Мейера. І дуже класна скоринка, з неї хорошо робити цукати. Це лимон Вакхалоу. Залишились на ньому вже маленькі плоди. Якщо ви зі мною вже дуже давно, то ви бачили, що плоди на ньому були і більші. Вони вже розійшлися на угощення. Тож, залишились тільки маленькі, і також вони всі соковиті. Як бачите, є зернятка всякі різні. І розвинені добре, і недобре розвинені. Такі, ну, недоразвиті, сухенькі.
лімон отахайн або тайтенсіс. Вони в мене жовтенькі, плоди на ньому невеликі, але вони соковиті і дуже ароматні. Дуже класний сорт. Вони можуть бути помаранчевими, можуть бути такими ось жовтими. Такий аромат роздався цікавий, цитрусовий. Вони все залежить від бджоли. Є бджоли, дуже багато насіння буде. Не буде бджіл, коли вони квітнуть, не буде насіння. Я просто не пам'ятаю, здається, такої кількості насінин я раніше в ньому не бачила. Тож, коли він квітнув, просто було велика кількість бджіл. Зріжемо всю цю купку дрібненьких плотиків. І саме деревце таке компактне, листочки в нього невеличкі. Трошки він тут підсушив, гарно відплодоносив, я його показувала. Був просто весь усипаний цими малесенькими плотиками. Дивіться, які в нього листочки. Бачите, вони такі продовгуваті. Якщо ранпур, він дуже схожий на кантонський лимон, то це отахайн, він жовтий, і він сам по собі, він ні на кого не схожий. В нього такі невеличкі плоди, плоди можуть бути трошки більше, а ось листячко дуже схоже на кантонський і на рангпур. А плодики, як бачите, відрізняються. Це лимончик Дженуа. Зараз ми також його розріжемо. Трохи не дуже зручно розрізати. Тож, ти бачите, зерняток нема, соковитий, але зернятка можуть і бути. А можуть і не бути, все залежить, чи є там пчоли на момент цвітіння. Лимон павлівський, також плоди можуть бути і крупніші, і дрібніші, все залежить від кількості. Дивіться, тільки що розрізалось одне зернятко, зерняток мало. Такий аромат класний ще роздався. Так гарно-гарно пахнуть. Коли їх розрізаєш свіжі з дерева, вони зовсім мають інший аромат і смак, і дуже соковитий. Варігатних. Їх в мене два. Один просто варігатний. Плодики спочатку такі зелененькі, вони наче кавунчики. Я вам також їх показувала. Але потім вони жовтіють, і він такий більш класичний. І лімон Pink Africa. Він також варігатний. Бачите, які в нього смугасті плоди, але м'якоть в нього буде рожева. Давайте з цього і почнемо. Його і розріжемо. Він так виглядає більш-менш іначе достигший. Дивіться, яка в нього рожева і соковита м'якоть. Бачите, вона реально рожева. Цей плід нехай повисить, коли шкоринка буде більш вже така рожева, і м'якоть буде більш рожева. Тобто нехай повисить, а вже в наступних там відосах я вам покажу, наскільки вона може бути більш насичено рожева. І звичайний варігатний, він буде всередині як звичайний класичний жовтий лимончик. Дивіться, також жовтий, соковитий лимончик. Ой, падає! Ще також зріжу такий маленький плодик лайм-квату для порівняння. Боже, сік прям тече по лезу ножа і по ручці, і по руці. Дивіться, він також маленький, дуже ароматний. Вони такі всі ароматні, класнючі і соковитий. Це лайм-квад лакеленд. Він такий доволі величенький в нього плоди. У товариса плоди менші. І бачите, який він також соковитий. Дивіться, скільки лимонів можна виростити вдома. Вони всі різні за смаками, за формою, за кольором м'якоті. Ви тільки подивіться, яка це кольорова гама. І це тільки лимони. І це ще не всі лимони. Це ще не всі сорти я зрізала. Ще в мене аркабалену зелений. Там гібрид лимона з каламентіном, він також зелений. Дивіться, помаранчевий. Просто помаранчевий, наче апельсинчик. Також рожевий, що взагалі таке диво природи. Рожева м'якоть. Це ж не просто його там пофарбували, чи якісь там нанотехнології, ГМО. Це такий сорт лимону. Він отакий рожевий. Не просто бувають рожеві червоно-м'ясі пігментовані апельсини, а ще й такий рожевий лимон. І також лимони ще можуть бути також пігментовані. Наприклад, аркабалена, він дуже гарно забарвлюється. Я пізніше вам його покажу. Є старий ролик, можете подивитися. А так, дивіться, від помаранчевого до рожевого, світло, такі жовті, лимонні.
насичено такі салатові. Дивіться, яка кольорова гама тільки одних лимонів. Ну і плюс лимони можуть бути також і солодкими. І дуже мені подобається лимон медіка Канарони. Дивіться, бачите, в неї таке альбедо рихле. І з цієї шкоринки, з його шкоринки дуже класно робити цукати. Вони дуже смачні виходять. Додайте ще лампкватиків до своєї колекції і різноманіття, ви відчуєте його, ну, в себе на балконі і на цей смаковий фурор, який можна отак от отримати вдома, вдома. Це Україна. Україна Запоріжжя. Отаке можна виростити вдома. Не обов'язково їхати в Італію, в Іспанію, де все це росте в природі. Можна отримувати в домашніх умовах ось такі різноманітні, яскраві, неперевершені лимончики. Ось такі лимони можна вирощувати вдома, тож сміливо пробуйте, експериментуйте. Купляйте гілочки для щеплень, для вкорінення і щепіть або вкорінюйте. Наприклад, пінкевріку краще зробити щеплення, багато лимонів вкорінюється. Лаймквати також краще робити щеплення, тоді рослина буде більш міцна. Рангпур, канарони, це все треба щепити. Ну, я б радила зробити щеплення, тоді рослина більш розвинена і дає кращі плоди. Ну, а класичні лимони і меєр можна і вкорінювати. І ось такі різноманіття можна отримати вдома. Тож, залишайтесь, бо ще є плоди. Плоди ще є, є ще що різати і показувати вам. І ви зможете для себе вирішити, який саме лимончик вам би хотілося. Всіх обіймаю, цьому і до нових зустрічей.